привіт! Маю для вас рецепт смачної курячої печінки з яблуками. І готується вона швидко та просто. На 300 грамів печінки беру 150 грамів цибулі та яблуко, також приблизно 150 грам. Цибулю нарізаю ось такими пір'ями. Яблуко. Я не знаю, що це за сорт, але воно має бути кисленьким. Очищаю від насіння та нарізаю часточками. Вони не мають бути дуже тоненькими. Велике ріжу приблизно на 6-7 частинок. Курячу печінку промила, видалила жир та будемо з вами перевіряти лайфхак. Для того, щоб при смаженні печінка менше стріляла, потрібно ось так от проколоти її виделкою. Тому давайте перевіримо. На добре розігріту сковорідку наливаю олію та викладаю печінку. На великому вогні добре її обсмажую з обох боків до утворення ось такої рум'яної скоринки. Обсмажую приблизно по 2 хвилини та перекладаю її в тарілку. Тепер на олії обсмажую цибульку до золотистого кольору. І коли вона вже трішки підсмажиться, додаю до неї яблука. Викладаю їх на сковорідку. Також на середньому вогні смажу до тих пір, поки не з'явиться золота скоринка. Обережно перемішуємо лопаткою, щоб яблука не розвалились. Смажимо приблизно 3 хвилини та додаємо назад печінку. Одразу додаю перець, соєвий соус та чесничок. Зменшую вогонь, перемішую та смажу під накритою кришкою приблизно 10 хвилин. До речі, лайфхак з проколюванням виделкою дійсно робочий. Печінка стріляла менше, ніж звичайно. Хто ще не готував за таким рецептом, обов'язково приготуйте, тому що поєднання цих інгредієнтів дуже цікаве та смачне. Також діліться в коментарях, чи був корисний вам цей рецепт і що б ви ще сюди додали. Не забувайте про вподобайки та підписку.